Навіщо Путін воскрешає Сталіна? Невже в мавзолеї на Красній площі може з'явитися, якщо не забальзамоване тіло генералісімуса, то пам'ятник? Чи правда, що Путін сподівається, що Сталін утримає його при владі? Ви на Фабриці новин, мене звати Юрій Бібік, і це 12 хвилин. Чому кажуть, що смерть Путіна була б найкращим виходом для нього із ситуації? Про все далі, друзі. А поки що підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте лайки і коментуйте сьогоднішню історію. Теорія п'яти Сталіних. Ви чули коли-небудь про це? Але ж саме таку теорію розробили придворні кремлівські публіцисти і історики. Є такий собі Олександр Проханов. Так ось він придумав, що Путін – це п'ятий Сталін. Ну, далі нова пісня про старе, про величе і цвітуще государство. А хто ж попередні чотири? Записали в Сталіна нашого князя Володимира, Івана Грозного, Петра І і, власне, самого Сталіна. Так і хочеться додати, чого ще ізволіте, Владимир Владимирович. Але за жартами, насправді, криється трагедія. Тут задалися слова першого заступника голови президентської адміністрації В'ячеслава Володіна, який у 2014 році на засіданні Валдайського клубу розповів присутнім про душевний стан росіян. Єсть Путін, єсть Росія. Нєт Путіна, нєт Росії. То може воно і дійсно так? Історична політика, яку представляє і популяризує сьогодні Путін, майже на 100% збігається із історичною політикою Сталіна. Здається, що він ожив, а його дух ходить кабінетами Кремля і диктує кремлівським чиновникам, що потрібно робити. Друзі, це слова колишнього посла Польщі в Україні Яна Пекла. Так само, як і Сталін, Путін зводить свою особистість у культ, тому його слуги упевнені, що без Путіна немає і Росії. Путін беззаперечно вважає себе видатною фігурою історії Росії і претендує на роль збирача історичних російських земель. Показовими у цьому контексті є слова міністра закордонних справ Росії Лаврова, які британське видання Financial Times привело у своїй статті до перших роковин російської агресії проти України. Своїми радниками Путін вважає Івана Грозного, Петра Великого та Катерину Велику. Як пороблено їм тому всім. Як і Проханов, Лавров теж в часи лаптів поліз, друзі. Переродження у Сталіна від Путіна чекають багато прихильників так званої спеціальної воєнної операції, які сподіваються на використання сталінських методів у політиці, культурі та економіці. Той факт, що путінська СВО оголошена в Росії битвою спадкоємців великої перемоги 1945 року з неонацизмом в Україні, а тепер уже і на Заході, у чорно-білій картині світу, яку просуває Кремль, Путін має рано чи пізно перетворитися на нового Сталіна. Російський журналіст Михайло Фішман пояснює. Путін, очевидно, орієнтується на Сталіна. Для нього Сталін – це головний іменно орієнтир. Він вважає, що він і є Сталін, що він його реінкарнація, нове воплощення. Це зв'язано, в першу чергу, звісно, з міфом о Сталіні-победителі, і Путін хоче теж бути таким Сталіним-победителем і приймати паради і так далі в Києві, як він планував з самого початку. Але згадаємо, як безліка сіра маса колись реагувала на Сталіна. Те, що Сталін і Путін абсолютно різні, впевнений публіцист Михайло Шейтерман. Совершенно не похоже, совершенно другой человек, и другие методы, и другое все. Сталін, например, не воровал. Ну давайте так, но у Сталіна не было других мыслей. То есть вот у Путіна есть передние мысли и задние мысли. А у Сталіна не було задніх мислів. Сталін хотів построїти мировий комунізм? Да. Ради личної власті? Да, навірно. Він хотів построїти мировий комунізм. А Путін, как бы, з одної сторони, хорошо би, конечно, захватити Україну. З другої сторони, неплохо би построїти новий дворець. Правильно? З третьої сторони, вот, хорошо би поїхати з Кабаєва відпочивати на Сицилію, а зараз не пускають. І так далі, і так далі. Тобто чоловік, у якого так нет какой-то жизненной миссии, а скорее просто набора разных мелких, достаточно мелких желаний и целей, то это нельзя сравнивать со Сталиным никоим образом. Але є інша сторона медалі – колективний Путін. В офісі президента наводять цифри, що красномовно насправді свідчать про російське людожерство. Три чверті росіян підтримують війну проти України, відчуваючи від того такі позитивні емоції, як гордість, радість, повага, довіра та надія. Але що робитиме ця сліпа сіра маса без Путіна? Можливо, не дарма Сергій Шойгу, Володимир Путін та Дмитрій Медведєв синхронно заявили про небезпеку розпаду Росії унаслідок поразки у цій війні.
Про це обов'язково будемо говорити далі, друзі. А поки що підпишіться, будь ласка, на наш YouTube-канал, поставте лайки і прокоментуйте наше відео. Отже, в Росії намагаються представити напад на Україну у вигляді народної війни. Мовляв, Росії на полі бою протистоїть колективний Запад. А значить, треба взбадріть колективного Путіна. Мотивуватися кидатися під кулі українців на українській землі. Будь-якою ціною до перемоги. Бо що ж тоді, коли не стане Росії? Ну якщо вже звернутися до улюбленого Путіним періоду історії, то варто нагадати, як швидко розпочалася десталінізація. 5 березня, 21 година, 50 хвилин. Сталін помирає. 6 березня о 6 годині ранку про це оголошують по радіо. І вже 9 березня 1953 на траурному мітингу Берія згадує селянство без епітету «колгоспне». А інтелігенції на всю площу нагадує, що вона має права, записані у Конституції. Одразу після похорону він вручає Молотову повернену із заслання дружину. Більше того, відчитують і головного редактора «Правди». Голова Ради міністрів СРСР Малінков обурився, що його слів у матеріалі журналістів більше, аніж Молотова та Берії. І звучить, здавалося, ще 3 дні тому немислиме. Далі пряма мова. Надалі не слід цитувати лише одного з тих, хто виступав на жалобному мітингу. Це було б, по-перше, незаслужено, а по-друге, неправильно, бо пахне культом особистості. Уявляєте, як швидко довелося перелаштовуватися керованим Сталіним ЗМІ? А тепер увага далі. Не минає й тижня. З 20 березня Сталін без пояснень зникає взагалі із заголовків газет. Наприкінці березня оголошується найширша амністія. Відпущено 1 мільйон людей із строками до 5 років. З квітня члени ЦК починають документально знайомити з участю Сталіна у репресіях. І вже 9 травня, менш як місяць зі смерті Сталіна, на святкову демонстрацію вийшли взагалі без портретів вождів. А усі написані томи творів про Сталіна друкарні викидають у смітник. На цьому можна насправді зупинити історичну хроніку. Я думаю, ви зрозуміли швидкість розвитку подій, і здається, саме цього зараз бояться в Росії. Що розпочнеться виття, нам чужого не надо, це во всьому Путін виноват. І доведеться відповідати, у тому числі і колективному Путіну. Я думаю, що ця війна проти України, преступна агресія Росії проти України буде мати фундаментальные последствия, может быть, даже еще более серьезные, чем последствия, чем имели предыдущие поражения российские войны. И, конечно, после длительного правления Путина, да, возникнет период нестабильности, революции, реформ, гражданских каких-то конфликтов, смуты. А що ж буде із найближчими соратниками Путіна? Вочевидь, відчують те, що й близьке оточення Сталіна, коли Касталянка Мотря Бутусова доповіла черговим чекістам, що Йосип Віссаріонович лежить на підлозі, а під ним помочено. В історію увійшов спогад журналіста і письменника Костянтина Симонова про нараду комуністичної верхівки 5 березня. Давайте зацитуємо. «У мене було відчуття, що появившися оттуда із задньої кімнати в президіумі люди, старі члени політбюро вийшли з каким-то затаєнним, невираженим внешні, но чувствовавшимся в них відчуттям облегчення». Ось так. Непогрішність, мання величі і культ особистості зіграли злий жарт із системою. Я впевнений, таке ж чекає і путінський режим, друзі. Навіть якщо сам кремлівський диктатор досі цього не усвідомлює і сподівається, що його старе тіло лежатиме десь в мавзолеї. Головне, о чому він мечтає, це він мечтає о собі. І, можливо, в цих його мечтах є і мечта о тому, де і як він буде захоронений, але головне, дійсно, що його заботять, це він. Це його величие. Величие его личности. Вот оно его и привело к этой страшной войне, которую он начал. Потому что он очень много о себе понимает. Он о себе очень высокого мнения. Может быть, там есть захоронение, может быть, нет. Не это главное. Главное, что у него мания величия в абсолютно параноидальной, маниакальной форме. И она сосредоточена лично на нем. Соціологи впевнені, смерть Путіна була б найкращим виходом для нього із ситуації. І варіант, що його також приберуть свої, насправді дуже ймовірний. У Путіна є дві можливості відбігати від відмщення, що називається, фізичного, відмщення за свої преступлення. Перша можливість – це зараз просто швидко умереть, і це було б для нього краща можливість. Тому що в будь-якому випадку він буде унижений, роздавлений, якщо не фізично, то морально. И второй вариант, то, конечно, может теоретически сбежать куда-нибудь в Китай или в Иран,
Китая даже, думаю, скорее. И там его, ему дадут в убежище, дадут там, не знаю, какой-нибудь там дворец, да, раз он такой большой, значит, был падишах в России. Но я думаю, что морально, конечно, его будет состояние очень печальное. Он будет чувствовать просто себя раздавленным, уничтоженным, униженным. Но скорее, я думаю, скорее все-таки его или уберут физически собственные же клевреты, собственная же верхушка, или продадут его Западу в Гаагу, чтобы его там судили. Как в свое время сербская аристократия, или так условно, такая сербская верхушка правящая, сдала Милошевича. Потому что нужно будет откупаться от Запада. России нужно будет восстанавливать отношения с Западом неизбежно совершенно. Єдине, на що можна претендувати Путіну сьогодні, це певний смертельний сакральний об'єкт, що притаманно багатьом диктаторам, які погано закінчили. До прикладу, закривавлене тіло лівійського лідера Муамара Каддафі. Його виставили для демонстрації у промисловому холодильнику у торговому центрі лівійського міста. Така собі, знаєте, альтернатива мавзолею. Чаушеску, який правив Румунією більше 20 років, отримав близько сотні куль біля стіни туалету у військовій частині. Берію вивозили з Кремля у машині маршала Конєва, загорнувши при цьому у килим. Потім розстріляли. Та вірогідно, що й Путін матиме білу пляму у червоній від крові історії. Публіцист Михайло Шейтерман дає свою версію, як закінчиться життя Путіна. От Путін просто обязан бути зв'язаний з унітазом якимось способом, тому що починав свою власть з фрази «мочити в сортирі», і далі його воєнні воровали ці самі унітази. И у него там золотые унитазы в этом Геленджике. То есть, и у него все шутки такие про какие-то анальные шутки, скажем так. Адикція какая-то явно к этому. Поэтому должна быть какая-то такая смерть. Усі ймовірні сценарії були б хороші після Гааги. Бо дійсно, просто вмерти, не відповідаючи за злочини, було б надто легко для кремлівського вбивці Путіна. Але ми живемо у демократичному, цивілізованому світі. Тож після суду президента Росії не чекатиме розстріл, повішення чи щось таке інше. А довічне ув'язнення вже й так короткого і насправді нікчемного життя. Друзі, це були 12 хвилин, мене звати Юрій Бібік. Ще обов'язково зустрінемося, поки що поставте лайки під цим відео.